Власник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповідає, що йому у п'ятницю, 2 серпня, зателефонував чоловік з Вінниці та сказав, що підібрав лелеку з поломаними кінцівками. Вінничанин звертався до ветлікарів Вінниці, але йому відмовили у допомозі. Перевезли лелеку з сусідньої області маршрутним автобусом у ящику. Ящик цей відкрив і побачив лелеку, що в нього показалися не переломані, а відрубані лапки. Висіли. Одна зовсім була відрубана, а друга трошки висіла на кожиці. Я позвонив нашому лікарю, який обслуговує наш центр, і пояснив ситуацію, і сказав, що така ситуація, треба щось вирішити. Ну і зразу він сказав приїжджати і будемо. Ну, привіз від лікарні його, його зразу обстежили, і було прийнято рішення, що от треба чистити і, скажімо, ту, що висіла, відрізати, бо смисла не було, нема що було вже спасати. І от почали лікування. Ветеринарний лікар Кирило Чумаков розповідає, оглянувши птаха, вважає, що покалічили його лопатою. Відрубані вони були лопатою і покалічене крило. Була проведена операція по ампутації останків кінцівок. Зараз робимо перев'язки. Зараз стан задовільний, лелека буде жити. Але як вона буде жити без ніг? Це вже друге питання. Кирило Чумаков додає, що у реабілітаційному центрі усі тварини постраждалі від рук людини. Ясно, що друга лелека не взяла в руки лопату і не порубала птицю. Це людських рук діло. В принципі, як і все, що ви тут бачите, це все тварини, які свій час пообщались з людиною. Всі, без виключення. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.